Жахлива ескалація. Шольц прокоментував удар Росії по Дніпру гіперзвуковою ракетою. За словами канцлера Федеративної Республіки Німеччина, використання Путіном ракети середньої дальності є тривожним сигналом. Удар Росії по українському місту Дніпро з використанням експериментальної гіперзвукової ракети є жахливою ескалацією конфлікту з боку країни-агресорки. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, повідомляє газета The Guardian. За словами політика, використання правителем Російської Федерації Володимиром Путіним ракети середньої дальності для удару по українській території є тривожним сигналом. Розгортання нової зброї демонструє, наскільки небезпечна ця війна, сказав Шольц. Удар по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою. Нагадаю, Росія вдарила по Дніпру такою ракетою. За інформацією голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, внаслідок атаки був пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю. Частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон. Згодом у головному управлінні розвідки зробили заяву про нову балістику, якою Росія вдарила по Дніпру. На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена 6 суббоєприпасами. Підльотний час цієї російської ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучання у місті Дніпро склав 15 хвилин.